І Дніпропетровськ готується до новорічних свят. На центральній площі вже розпочали зведення ковзанки. Туди завезли будматеріали. Робітники на об'єкті активно працюють. За інформацією прес-служби міськради, завершити планують у середині грудня. І до Дня Святого Миколая льодову зону відпочинку для мешканців та гостей Дніпропетровська відкриють. Дітей приведемо. Так что я считаю, это очень даже хорошо. Будет новое место, куда можно будет ходить на выходных, а так не знаю, когда. Ничего плохого в этом не видно. Для детей нормально. Если раньше были открытые катки, чего ездить куда-то.